Доброго ранку, в ефірі новини. Для вас у студії працює ведуча Катерина Шевчук. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Ольга Сотник, народилося 5 дітей – 3 хлопчики та 2 дівчинки. Найбільша вага дитини – 4 кг 200 грамів, найменша – 3 кг. Сьогодні вночі, каже тимчасово виконуючи обов'язки старшого інспектора прес-служби управління патрульної поліції в області Роксолана Вавренюк, у Хмельницькому виявили 4 водія, що керували авто у стані алкогольного сп'яніння. Сталася одна дорожньо-транспортна пригода. На службу 102 надійшло 62 виклики. За словами Роксолани Вавренюк, більшість з них стосувалися порушення тиші та розпиття алкоголю у недозволених місцях. Патрульні виявили більше 57 випадків порушень правил дорожнього руху. Сьогодні в області відзначатимуть День Героїв Небесної Сотні. Начальниця управління інформаційної діяльності та комунікації із громадськістю Хмельницької ОДА Інна Михайлова розповіла, у Хмельницькому заходи розпочнуться о 15-й годині. В цей час у музеї-студії фотомистецтва відкривають виставку «Мій Майдан» київського фотографа Юрія Гармаша. О 16-й годині від пам'ятника Ангела Скорботи учасники маршу пам'яті героїв рушать вулицями міста до пам'ятника Героїв Небесної Сотні, де священики відслужать панахіду за загиблими на Майдані. Учасники покладуть квіти та проведуть мітинг. За словами Інни Михайлової, під час ходи обмежать рух транспорту. В 18-й годині в театрі імені Михайла Старицького відбудеться прем'єрний показ театрального проєкту «Монологи війни жінки. Вхід вільний». У Кам'янці-Подільському у півдні Героїв Небесної Сотні вшанують загальноміською хвилиною мовчання. У Старокостянтинові о 16:30 члени організації «Пласт» проведуть вечір пам'яті «Поезія Майдану» в центральній районній бібліотеці, де читатимуть вірші, написані учасниками Майдану Гідності. У Шепетівці об 11-й годині на міському цвинтарі відбудеться панахіда за загиблими. Далі в міському будинку культури відбудеться тематичний вечір «Не серед нас та разом». Заплановані заходи і в інших містах та селах області. Сьогодні з 9 до 16 години буде призупинено водопостачання житлових будинків на вулиці Кропивницького та на проспекті Миру в обласному центрі. Про це повідомив прес-секретар міського комунального підприємства «Хмельницькводоканал» Сергій Буряківський. За його словами, водопостачання буде відсутнє у зв'язку із проведенням планових робіт по заміні запірної арматури на вулиці Кропивницького. Про цей музей знають лише студенти, майбутні медики та практикуючі лікарі. У ньому незвичні для пересічних людей експонати – внутрішні органи людини з різноманітними вадами та пухлинами. Ми продовжуємо цикл сюжетів про маловідомі музейні колекції Хмельниччини. Цього разу наша знімальна група побувала у патологоанатомічному музеї. Знаходиться він на базі Хмельницького обласного патологоанатомічного центру. Чи відкритий він для відвідування і що ще там можна побачити, дізнавалася наша кореспондентка Леся Боровець. Подробиці дивіться у наступному випуску новин. Це остання інформація цього випуску. Більше новин знаходьте на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось!